сьогодні має бути наступ. Ну там пизда, коротше, що робиться. Відкинуло наших пацанів. А ці йдуть підкріплення. До повномасштабної у нього був свій бізнес, улюблена робота, клопоти, сім'я, свої чіткі плани на найближчі роки. Повернувшись на кілька тижнів додому, він не змінив переконань, впевнений, що мусить знову повернутися на фронт, щоб нищити ворога і закінчити війну. Воюючи на Бахмутському напрямку, як згодом нам розповідатиме Михайло, побачив зовсім іншу картинку, аніж уявляв собі, ніж показують в ЗМІ. Головне, як переконаний, бути морально готовим. Утім, одразу це вдається не всім. В окопах часто згадував про рідне місто, сім'ю, а ще рідну школу номер 26. Про зустріч ми домовились в одному із тих місць, де показник людяності і патріотизму надмірний. Тут, в цьому домі, він звик бувати до служби. Тут досі кожна секунда доводить, що зробив важливий, вірний вибір. Як згодом нам розповідатиме Михайло, добровольцем він подався одразу в столичний 206-й тербат. Саме той, завданням якого у свій час був порятунок дітей і жінок з Ірпеня. До 77-ї аеромобільної десантно-штурмової бригади чоловіка зарахували аж у січні, коли вже в четверте, як розповідає доброволець, прийшов самовільно в військкомат. Нині в лавах ЗСУ служить як зв'язківець, оператор БПЛА. Каже, що дружина і діти були і є та головна мотивація, що дає сміливість успішно воювати. В рівнянина підростає дві доньки. Як він наголошує, найдорожчий скарб – діти, які повинні жити у мирі. Слава Україні, слава її героям. Сьогодні проект «Діалоги» виходить у дещо нетрадиційному студійному форматі. Будемо говорити про тих виняткової сміливості, свідомості людей, які відважилися у найскладніший для України час стати на її захист добровільно. 14 березня відзначають День українського добровольця. І сьогодні ми маємо честь познайомити вас з одним із них. Це Михайло Гласков, рівнянин, який сьогодні допоможе нам глибше зрозуміти усю глибину, усю суть того подвигу, який творять добровольці. Вітаю вас, пане Михайле. Вітаю. Отож, на початку хотілося б запитати, де вас зустріла звістка, як ви дізналися, де саме перебували той час, 24 лютого, як відреагували на повідомлення про початок повномасштабної війни? Ну, мабуть, так, як і всі. Я на той час знаходився в місті Рівне, за день приїхав з столиці. Вранці передзвонили друзі, брат передзвонив зі столиці, каже, Мішо, в Києві, по Києву полетіли ракети. Ну, як і всі, ми проснулися, думав, що робити, чим... Ну, точно не куди тікати, а що робити, як цьому протидіяти. Це перша була така думка. Зібралися з думками. Звичайно, всім страшно, нема такого, що ти би страшний. Ну і почали потрохи займатися, окрім там особистих справ, там забезпечення родини. Там. От почали допомагати і почали потрохи протидіяти, з чим могли російські агресії. Всіх нас є друзі, там побратими, які вже на той час були задіяні. Ми дзвонили, питали, що потрібно. На той час всім було потрібно, це, якщо згадаєте, були величезні черги на дорогах, на заправках. Всім потрібне було пальне, щоб їздили автомобілі безпосередньо. Наші друзі вже тоді видвинулися в район Київської області, Києва, зі зброєю. І на той час ми допомагали, чим могли, саме пальним. А Михайло, кожного дня, напевно, гортаючи новини з фронту, кожен із нас хотів би поставити безліч запитань тим людям, яким сьогодні ми завдячуємо відносним спокоєм в наших містах, тут, в центральній, західній Україні. Скажіть, ваша родина, як відреагувала на те ваше рішення піти добровільно до військкомату? Перші дії були, мабуть, на емоціях. Це, здається, 14 березня ми прийшли до Рівненського військкомату. Там були величезні черги. Мабуть, як і у всіх містах.
Ми день стояли в черзі, ми її таки не дочекалися краю. На другий день пройшли, ну і на третій день ми вже все-таки потрапили в список. Ми записалися, що ми хочемо брати участь безпосередньо, скажімо, в бойових діях, допомагати державі. От, і ну, в мене така історія. Воєнкомат каже, добре, ми тобі передзвонимо, коли буде потрібно. Погода тут така, сніг. На буксирі тащу кухню. І вони довго мені не дзвонили. Мені прийшлось ходити туди надоїдати. Звідки ця сміливість у вас? Як ви знайшли сміливість? Ну, в кожного всередині мотивація, мотиватор, мабуть, особливий і індивідуальний. Там і патріотичні відчуття, і відчуття справедливості і несправедливості, і відчуття з там якихось обов'язків твоїх безпосередньо як громадянина і ну, і просто людини, одиниці суспільства. От. В мене було таке відчуття, чому я пішов. Ну, перше, відбувається несправедливість дуже велика. От. І друге, це що вже на той час дуже велика кількість була друзів, побратимів, які вже приймали участь в бойових діях. І мені хотілося чимось допомогти. Ну, потім я це все конкретизував, чим. От. І хотілося бути серед них. Хотілося внести свою маленьку якусь частинку в цю війну, в цю боротьбу. Пізніше, я думаю, що ми це назвемо маленька частинка для перемоги. Зараз це частинка маленька для боротьби, щоб знищувати ворога. Ваш бойовий досвід, от, можливо, навчання на військовій кафедрі, що передувало? У вас був бойовий досвід? Ні, бойового досвіду не було. З 24 лютого практично ніхто навіть не знав, як пахне порох. Ну, можна так сказати. Знали, як виглядає зброя, а як пахне порох – ні. От. І, ну, і прийшлося це все вивчати потрошки. Там ми живемо. Ти знаєш, що там? Ти то за соляркою йшов. І я туди йшов сам, бригади. Через ярок. Опять виліт. Оце с**. А я перехрестився, понял? А воділа їде хреститься. Сиди на висоті. Я на автомат хочу сісти. Коли був вільний час, я особисто з друзями витрачали, коли був цей час, на вивчення якихось там тактик ведення бойових дій. Хай воно буде там узагальнене, через якісь загальні, там, чи з інтернету дивись, через то. Дотичний через Рівненські з організації, хлопці їздили на вишкіл, ми теж деякий час були присутні, нам було цікаво, мені було цікаво. От. А вже з останній раз, коли я прийшов до воєнкомату, вони сказали так, що ми готові тебе забрати. Зараз формується декілька нових десантно-штурмових бригад, я на це погодився, я був дуже задоволений, що ну, я туди пішов. Десантно-штурмова бригада, як 77-ма, як її підтримувала держава? Так. В чому? Наскільки це було важливо? Що я побачив? Я одразу попав в навчальний центр, одразу з першого дня нас там був певний відбір. От, на другий день я попав в навчальний центр. Ну, перша думка, куди я попав, бо реальність телевізійна відрізняється від того. День-два акліматизації, бо кругом їздить тяжка техніка, зброя. Це все дуже круто виглядає. І я почав потрішки отримувати досвід і отримувати професію військову першу. Потім отримав другу військово-фахову професію, ну і в принципі так. Пройшов певний час в навчальному центрі. Ми займалися, ми стріляли, ми їздили, ми вивчали. Ну, все, що нам закладували, все ми вивчали.
Ну, забігаючи наперед, безпосередньо вже коли ти попадаєш в місце бойових дій, те, що ти вчиш, там невелика частина використовується. Саме головне бути морально готовим. Морально готовий, кажу, зразу ти не будеш на 100% просто сприйняти це, якщо ти попав, і тобі треба діяти. В яких боях, які міста ви захищали чи обороняли? Пригадайте, будь ласка, як змінювалася ця лінія фронту, що залежало від вас? Сама перша локація, ну і вона на даний час місце виконання бойового завдання, вона по цей час бойове завдання виконується. Це Бахмутський напрямок, ну і протидія, і знищення ворога. В коло ваших обов'язків що входило? Яка відповідальність була на вас? Моє коло обов'язків входило безпосередньо забезпечення зв'язку, аеророзвідка. Ну і далі куча суміжних задач, які виникають кожен день, які можуть бути не зв'язані з фахом, на що ти вчився. Там, щоб узагальнити, задача проста. Треба робити все заради того, щоб кожен день було знищено максимальну кількість ворога або робити так, щоб те, що ти робиш, захищало твоїх побратимів і допомагало їм знищувати ворога. Чи ти спиш, чи ти робиш, щоб бути максимально корисним. Що давало відчуття впевненості, бажання здобувати перемогу? Що нівелювало страх? Страх присутній завжди. Завжди. Ну, він має бути контрольований, бо всі, як ми знаємо, той, хто безстрашний, то це до добра не доводить. Страх, він допомагає вижити, він присутній в кожній людині. Але ще раз, помірний страх. Треба розуміти, що ти безпосередньо розумієш, що в сусідній посадці лісосмузі вже знаходиться ворог, його дуже багато. І тобі страшно, але цей ворог знищується. Він падає, він більше не дихає, і ти розумієш, що цю орду можна перемагати, і вона буде переможена. 100%, що хтось здав. Я тобі кажу. Комаров. О, наша в***. Наша в***. Зараз ті будуть лупити. Хто ті? Куда? Наші їм в'єб... Сипнули, куди? Сюди, куди? А, ти маєш тут є? Ну. Ми практично з перших, ну, назвемо це не бої, бо, наприклад, от є частина, є батальйон, є бригада. Всі люди не приймають безпосередню участь в контактних боях. Є люди, що підвозять боєприпас, є, що забирають поранених. Вони безпосередньо приходять на лінію зіткнення там, для чогось. Є люди, які знаходяться на лінії зіткнення, вони повинні забезпечуватися певним необхідним там, БК, їжею, ротація повинна відбуватися. В них повинен бути зв'язок, це радіозв'язок. В них повинен бути зв'язок, ну, супутниковий, нікому не секрет, що ми використовуємо зараз Starlink дуже активно. І це дуже класна, крута штука, яка допомагає просто шикарно знищувати ворога, да, орієнтуватися. Ну, широкий спектр послуг. Він дає. Ти маєш можливість робити прямі ефіри, ти маєш можливість телефонувати. З тебе завжди є зв'язок, і ну, а зв'язок – це дуже велика частина, скажімо, твоєї мобільності, живучості і все, що допомагає воювати. Можете пригадати такий момент, можливо, епізод, коли якраз таки цей технічний зв'язок був вам, врятував вас, можливо, в якійсь важкій ситуації? Так, допоміг іншим. Я наведу простий приклад, коли втрачається рація, і тобі потрібно передати або отримати якусь інформацію. От, то знаходиться найближчий Starlink. У нас він знаходився безпосередньо від бойових зіткнень на невеликій дистанції, він був замаскований. Людина, маючи можливість зайти в зону дії Starlink, передає повідомлення, отримує повідомлення, координується, повідомляє про ситуацію і, ну, і отримує там відповідно
інформацію, як протидіяти, що робити далі. Ну, це одна із малесеньких піщинок, із гвинтиків, яка допомагає рухати цей ось механізм протидії ворогу. Яке головне завдання лежить на тих людях, які знайшли відвагу, знайшли сміливість вирушити з своїх комфортних міст на захист нашої держави? Ну, насправді, мабуть, тут треба виконати дві задачі людині, в якої зародилися бажання. Я рахую, що таке бажання повинно зароджуватися на цей час, на сьогоднішній момент, у з максимально великої кількості чоловічого населення. Зустрічав я і на сході України і жінок в військовій формі, які просто шикарно виконують свої обов'язки, вони дуже великі молодці. Це вийти з цієї зони комфорту, бо нікому не секрет, ти коли вдома класно, тепло, водичка є, все, інтернет все працює, ти спиш скільки хочеш, працюєш як хочеш, їж що хочеш. Там цього всього нема, але воно все старається і нівелюється. Там умови ти сам для себе робиш, вони мінімальні. Це зараз перестирають цю неплату? Ну, Кузьміш казав, щоб застирався. Ну, я зрозумів, кажи. Ти любиш перебивати, ви всі дослухаєте і одразу починаєте. Ну, наші битові умови. Ви собі общайтеся, стає. Ну, кажи. Стиралка. Мухи ловить, там штани сохнуть. Кава, мокрі берці. Треба, щоб ти взяв кольти і полосить. А, я зрозумів. Машинка мощ. Ставлення до добровольців там і ставлення тут. Яка різниця? От помічаєте, відчуваєте, в чому вона полягає? Мабуть, нема різниці. Все йде в тебе зсередини. Як ти себе налаштував, якщо ти туди пішов з вимогою в майбутньому від суспільства щось отримувати, ти можеш розчаруватися. Якщо ти пішов заради своїх власних внутрішніх переконань, це, я рахую, це найкраще. Ти тоді ні від кого нічого не чекаєш, ти отримуєш те, що хочеш. От, ти попадаєш в сферу собі подібних людей, ти з ними через час якийсь певний стаєш одною великою родиною, і це тебе дарує таким окутує крутим відчуттям. Це називається сила. Ти в родині, ти з побратимами, і ти сильний, ти можеш виконувати бойові задачі. Пішов, зважився, отже, розумів, що так чи інакше ризикуєш своїм життям і мусиш бути готовий втрачати близьких друзів там, так? От які найбільші були втрати для вас? І були ті моменти, навпаки, які запалювали бажання далі воювати, далі відстоювати нашу територіальну цілісність, незалежність України? Ну, тут три фактори. Перший – це помірна така агресія до ворога. Чого помірна, бо теж цим захоплюватись не потрібно. Це агресія до ворога. Він повинен бути знищений. Це риєм тунель через штаб свій, а потім на Москву. Скоро під Кремлем будемо. Це спецназ ДШВ. Це пан підполковник, пан старший солдат і пан сержант. Ну і я Михайло оператор. Другий такий чинник – це як ти виконуєш і з ким бойові задачі. І третій чинник – це які в тебе засоби для виконання цих задач. Якщо ти забезпечений БК, ти забезпечений БК, і ти можеш виконати задачу, ти в собі впевнений, це тебе мотивує. Саме це не секрет. Найбільший, мабуть, демотиватор і від чого опускалися руки? Да, від чого опускалися руки, але зауважу не на великий період часу, це коли ти це війна, там є смерть, коли ти втрачаєш друзів, з якими ти нещодавно їв за одним столом, сміявся, якісь розказував історії, анекдоти, а потім звістка, що не стало під час виконання бойової задачі. Буває, так трапляється, що гинуть наші побратими. До цього звикнути можна? Ця думка просто вона нівелюється, вона десь відложується на полицю. Ти вже, коли закінчиться війна, тоді це все згадається. В мене накопичується просто люта
як сказати? Стержень. Стержень, зневага до ворога. Ворог сильний на це все, неправда, що він там на бомжа похожий, чмошник. Це величезна орда, яка давить, яка воює, яка теж маневрує, використовує певні технічні і стратегічні такі маневрові заходи. Вони хочуть теж вижити і хочуть виконати свою задачу. Ми хочемо виконати свою задачу, і окрім цього ми хочемо їх знищити максимально велику кількість. Михайло, як вас змінила ця війна? В чому? Як цінності змістилися? В якому напрямку? Вони стали простіші. Простіші вимоги до себе, до людей і не до всього, що оточує. Ваші плани на майбутнє, коли настане мир, коли ми здобудемо перемогу? Мої плани на майбутнє – продовжити займатися тим, чим я займався до війни. Я приватний підприємець був, займався бізнесом. Мені це подобалось, мені це приносило дохід. І я планую тим самим займатися. Можливо, будуть ще якісь творчі задуми, я з задоволенням їх реалізую. Те, що донедавна добровольців не було в загальному реєстрі Збройних сил України, як ви вважаєте, чия це вина, кому це було вигідно? Доброволець, таке розуміння, воно завжди було, є і буде, і повинно присутнє. Доброволець повинен бути захищений на саме перше, це коли ти йдеш добровільно, ти повинен знати, що в тебе буде, якщо в тебе є родина, вона буде захищена, ти повинен бути захищений на законодавчому рівні. Це тобі дає теж шалену мотивацію. Ну, відповідно, якщо ти не захищений, це твою мотивацію трішки може забрати. Ти вже шукаєш і безпосередньо там, що тебе мотивує, чого ти тут, що тобі робити, і ти закриваєш очі на несправедливість. Несправедливість, вона присутня. Її дуже багато. Ти переступаєш і робиш те, що тобі потрібно робити. Виконуєш задачу. А то й несправедливістю ми потім будемо думати, як її робити і як робити так, щоб було справедливіше. І хочу ще додати, що мене шалено мотивує моя родина, дружина, діти. Вони допомагають, морально підтримують. І це дуже класно. Щодня виходили на зв'язок? Намагались принаймні, напевно, так? Ну, з зв'язком бували проблеми. І коли ти декілька днів не виходиш на зв'язок, то, відповідно, всі переживають, але при можливості тільки в тебе з'являється зв'язок, ти першим ділом даєш про себе звітку, що все добре. Що все гаразд. Я скоро повернусь. Просто смс-ка. Все добре. Щодня донатити на Збройні Сили України, бути патріотами, любити Україну, звичайно ж, гуртуватися – це те найменше, що залежить від кожного українця, який знаходиться, проживає тут, у тилу, в містах, де зберігається відносний спокій, завдяки самовідданості, саможертовності, завдяки величезному патріотизму, сміливості тих людей, які наважилися добровільно стати на захист нашої держави. Сьогодні ми розмовляли з одним із таких патріотів, це рівнянин Михайло Глазков. Дякую, що залишалися з нами, вдивилися програму «Діалоги». Для вас працювала Вікторія Комендант. Залишайтесь із каналом ITV. Київській області на частоті 89.4 FM. Яка столиця, б***ть? Бахмут М.